представимо вам рейтинг кіноновинок, які виходять у прокат вже сьогодні. Серед них перша європейська стрічка про війну на Донбасі. І ні. Що нового і цікавого пропонують глядачу? Дивіться далі. У прокат виходить перша велика європейська картина про війну на Донбасі «Іній». Її в напівдокументальному жанрі зняв литовець Шарунас Бартас. Частково зйомки фільму фінансувала Україна. Багато сцен знято в Києві та в зоні бойових дій на Сході. Ми не прийшли вмирати за свою країну. Ми прийшли вбивати за свою країну. За сюжетом литовець Рокас із гумконвоєм прямує до України, де доля зводить його із двома військовими журналістами. Реальність виявляється набагато жорстокішою за романтичні уявлення молодого литовця, кидаючи його у вир війни. Сам не знаю, де погину. Іній вже побував у Каннах. Саме там відбулася його світова прем'єра. Боровся за головний приз на Одеському кінофестивалі. І навіть Литва подала його на Оскар. Впливова французька газета «Ліберасьйон» назвала Іній з-поміж 20 стрічок, задля яких варто відвідувати кіно в 2017-му. Роздягайся. А це вже захоплюючий шпигунський трилер з оскароносною Дженніфер Лоуренс в головній ролі «Червоний горобець». Картина знята за одноіменною книгою колишнього офіцера ЦРУ, в якій він розповідає про сучасну путінську Росію. У Москві я чув про одну програму. Молодих офіцерок тренували зваблювати і маніпулювати. За сюжетом, балерину проти її волі вербують до російської секретної служби – школи горобців. Там агентів вчать використовувати своє тіло та розум як небезпечну зброю. Після довгого садистського навчання вона стає найнебезпечнішим горобцем за всю історію секретної служби. Її першою ціллю стає офіцер ЦРУ. Та замість того, щоб холоднокровно виконати свою роботу, горобець закохується. Цікава деталь – в картині грає українець, прем'єр Королівського балету в Лондоні Сергій Полунін. Даю 24 години. Якщо не знайдеш кур'єра і синій піджак на ньому. Буде що подивитися в кіно і прихильникам жартів. Сьогодні на великі екрани виходить валютна українська комедія «Сотка». За сюжетом, до рук звичайного працівника супермаркету потрапляє незвичайний піджак, у кишені якого завжди є гроші. В кишені у нього завжди була бажана в країні купюра. Його життя стає яскравішим за новорічний салют. Ресторани, тусівки, дорогі авто і навіть зустрічі з першим коханням. Але шара триватиме недовго, бо на піджак уже полюють його справжні господарі. Серйозні хлопці. Ці фотки легко наберуть цілих 300 лайків! Буде що подивитися і маленьким українцям. Нарешті з'явиться на великих екранах відомий дітлахам маленький кораблик «Еліас», який мріє стати справжнім рятувальним човном. І одного разу у сильний шторм, почувши сигнал СОС, хоробрий човник миттю вирушає на допомогу і стає героєм. Я Еліас! Хто відправив дитину на порятунок? Дитину? Я не дитина! Мультфільм «Кораблики. Підняти як орів» вчить дітей допомагати в біді. Тож він не лише принесе задоволення вашим дітям, але й користь. Оксана Коваленко, «Факти. ICTV».